Саме таким Світлана Умиренкова побачила сина вночі 31 травня. Зателефонували з поліції, що хлопець заліз у чужу машину. Це лице. Тут, може, не видно розмірів цих гематом, але там, я пам'ятаю, 2 на 3 була і 2 на 1,5. І ще там ззаду у нього була на голові. Це спина. А ось причина чисельних гематом із садну підлітка – запорожець. 16-річний Роман разом із кількома друзями залізли в автівку сфотографуватися. Каже, думали, що машина не на ходу та давно покинута, коли вискочив господар із перцовим балончиком. Чоловік кричав, що його грабують. І за словами побитого 11-класника, став чинити самосуд. Роман вилізти з автівки, щоб захиститися від ударів, не зміг. Він ходить на милицях. Хлопець 3 роки боровся з саркомою кістки, і йому ампутували ногу. І в нього дубинка по голові. Пару раз б'ють. Я потерявся такий, типу, ай-ай-ай. Упав в салон. Там приходив в себе. Ну, він мене ще іноді бив. Він попросив свого сина винести наручники. Застегнув мене. Виходить, так от. Власник машини – наглядач однієї з харківських в'язниць. Поспілкуватися з ним не вдалося. Двері будинку він нікому не відкриває. У Державній кримінально-виконавчій службі свого співробітника характеризують цілком позитивно. Він працює вже 20 років. Наголошують, службових спецзасобів захисту вдома у чоловіка бути не може. Зараз правоохоронці розслідують справу за статтею нанесення умисних легких тілесних ушкоджень. Власник машини також написав заяву до поліції. Світлана Умиренкова говорить, сина по-батьківськи покарали, але хочуть домогтися покарання і для того, хто на її думку за підліткову витівку вчинив самосуд. У мене дуже великі переживання. По-перше, онкологія сама по собі, любая, неважно яка, вона страшна чим. Нервний стрес, ссадини, все це може образовуватися і в м'яких тканях. І у нас костна саркома одна із двох самих злих сарком від себе, як мама. Я ні в коєму випадку не умоляю його поступка. Ясно, що нельзя було не то, що залазити. Ну і то, що зробив цей чоловік, я не вважаю нормальним. Я вважаю, що він має відповісти по закону. У справі зараз призначена низка експертиз. У Державній кримінально-виконавчій службі повідомили, що службова перевірка щодо наглядача буде призначена у разі доведення його вини. Анна Черненкова, Дим Макарюк, Вісті.